мої шанування усім, хто у цій порі серед чималої кількості телеканалів обрав саме Поділля Центр. На часі тема, і нині ми говоримо про обіцянки та реалії децентралізаційних процесів загалом в Україні та в нашій області, зокрема. Другий рік поспіль наша країна рухається шляхом децентралізації. Впровадження децентралізаційних процесів на усіх рівнях є пріоритетним завданням уряду. Що за останній рік вдалося зробити на Хмельниччині? Скільки нових об'єднаних територіальних громад створено? Яким вони бачать своє майбутнє? І що заважає активніше і швидше рухатися цим шляхом? Сьогодні поговоримо у цій студії. Знайомтеся, до нас сьогодні завітали Сергій Яцковський, директор Хмельницького відокремленого підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування, та Олександр Собань, голова Чемеровецької селищної об'єднаної територіальної громади, яка, власне, наприкінці минулого року була створена, скажімо, в другій хвилі децентралізації на Хмельниччині. Доброго здоров'я, шановні гості. Доброго. Власне, я попрошу, пане Сергію, вас розпочати. Яка ситуація наразі з тим об'єднанням в нашій області? Хмельниччина входила до, скажімо, трійки лідерів в Україні щодо впровадження, власне, процесів децентралізації. Мали минулого року найбільший бюджет для старту. Хмельниччина отримала, хоча й не мала найбільшої кількості об'єднаних тергромад. Проте завдяки хорошим, скажімо так, хорошому лобізму мали ресурсу чимало для того, щоб на першому етапі людям показати, що має бути і як має бути краще для мешканців і невеличких містечок, і віддалених сіл. Дякую вам за можливість сьогодні поспілкуватися. Я хочу сказати, що Хмельниччина залишається одним із лідерів. Як ви сказали, в трійку лідерів ми продовжуємо входити. На Хмельниччині на сьогоднішній день 26 об'єднаних територіальних громад, які об'єднують у своєму складі 249 сільських, селищних і міських рад. Для порівняння, всього в нас їх 605. То ми майже вже доходимо до 50%. Якщо говорити відверто, більш точні дані, в нас 41,4% від загальної площі області, це вже об'єднані громади, і 43,7% від кількості населення, які в об'єднаних громадах від загальної кількості обласного. Насправді, це сухі цифри, за якими знаходяться зміни, які відбуваються і будуть відбуватися в житті хмельничан. 18 грудня в нас відбулися вибори і утворилося ще 4 об'єднані територіальні громади. Це Чемеровецька об'єднана громада, голова якої знаходиться поруч. Це Гуківська об'єднана територіальна громада Чемеровецького району. І дві громади утворились на Шепетівщині. Це Ленковецька і Судилківська об'єднані громади. Фактично в 12 районах Хмельницької області вже є об'єднані територіальні громади. В деяких районах вся площа району покривається об'єднаними громадами. Є території, де дві третини, є де одна третина. Тобто, насправді, різні варіанти. Я хотів би підкреслити той факт, що ми з вами всі разом перебуваємо на етапі добровільного об'єднання. Тобто, у нас нема примусу. І аналізувати по кількості створених, як на мене, на сьогоднішній день уряд ставить пріоритетом... Можливо, краще би було їх менше, але вони були якісні. Так. Да. Тобто, на сьогоднішній день уряд ставить пріоритетом номер один. Розбудова, є така розумна фраза, інституційної спроможності, а фактично створення можливості для подальшого розвитку уже утворених громад. Адже всі ті громади, які на сьогоднішній день є, всі 26, вони є тими, на кого зараз звертають увагу. Тобто створення не ради створення, не ради громади, а створення ради того, щоб мешканець у тієї об'єднаної тергромади мав де навчити дітей, чим прогодувати Абсолютно. Свою родину, як розвинутись, де відпочити і як і планувати подальше своє життя, так? Не на рік, не на місяць, а хоча б на років 5. Ну, по суті своїй, громада є не що інше, як можливість безпосередньо людям
на місцях приймати рішення, які стосуються них самих. Тобто не районний керівник, не обласний і не уряд чи президент сьогоднішній день будуть приймати рішення, яким чином і скільки квадратних метрів дороги має бути відремонтовано на території селищної громади. Яка школа буде працювати, в якій школі буде премія, в якій надбавка, яку школу буде оптимізовано з другого на перший рівень, де будуть маршрути пролягати і багато-багато інших речей, буде вирішувати на сьогоднішній день безпосередньо і вже вирішує. Тобто 22 громади вже працювали. І вони вже вирішували всі питання самостійно. У нас за минулий рік, як ви сказали, величезна кількість була фінансового ресурсу. 216 мільйонів отримали, з мільярда 216 мільйонів отримали об'єднані громади Хмельниччини. Ну, можете собі уявити. І насправді не було типових ситуацій. Можу сказати єдине, що підвести риску під тим, що десь приблизно 50 мільйонів це були дороги з 200. Майже така сама сума це була спеціалізована техніка. Трактори, екскаватори, грейдери, вишки, спеціалізовані автомобілі і все решта. Тому що насправді, будемо відвертими, комунгоспи ще користувалися тією технікою, яка їм практично дісталася у спадок ще з радянських, мабуть, часів. Да? Тобто сміттєзбиральні автомобілі, яких майже не було, бо які були на базі старих газонів. Частина, досить велика частина, десь порядка 35 мільйонів, це були водогони. Адже на сьогоднішній день це проблема номер один для області. Тому дуже велика частина пішла на це. І десь приблизно рівно така сама сума пішла на заходи з енергозбереження. Тобто вікна, двері, фасади, пінопласт, утеплення. Тобто дороги, вода, комфорт. По суті, як дістатися? Це основне. Якісне харчування, ви зазначили, сміття, знову ж, екологія, якість життя і комфорт. Так. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, ви та представник тієї об'єднаної тергромади, яка рік приглядалася, навіть більше, приглядалася до того, що відбувається в сусідів, у вас недалеко Сатанівська об'єднана територіальна громада. Чому так довго зважувались на об'єднання? Чи довго торгувалися з, скажімо, з тими сільськими радами, головами сільських рад, з людьми, які мешкають в довколишніх селах щодо об'єднання? Ну, у нас була можливість і був час. Зумієте, все нове сприймається досить болісно. І реакція сільських рад, сільських голів була неоднозначна, коли розпочався процес формування громад. Всі чекали і хотіли побачити якісь позитивні зрушення. Це перше. Друге, ми хотіли утворити максимально велику громаду з метою збереження максимально інфраструктури, яка є на сьогоднішній день як в райцентрі, так і в селах. Спочатку, відповідно до перспективного плану, ми планували, що це буде громада, в якій об'єднається 22 сільських ради, приєднається до селища Чемириці, тобто з 23 з Чемирицями. В ході процесу деякі сільські ради відмовились приєднуватись, бачачи себе самодостатніми в певному розумінні на минулий рік, тому що ми знаємо, змінились підходи до формування бюджетів місцевих, і вони відчули певний смак цього процесу. Тобто децентралізаційні процеси, які, скажімо, та бюджетна децентралізація зіграла, скажімо, на мінус для об'єднання громад. Частково на мінус, тому що вони відчули наявність власних коштів. Хоча по великому результату, якщо проаналізувати все це і підійти до всіх соціальних установ, які є і які передаються в громаді, вони, безумовно, недостатні і не самодостатні. Ми хотіли створити саме самодостатню громаду, яка би могла утримувати і розвивати інфраструктуру, і щоб був саме розвиток. Тому ми пішли таким шляхом. На сьогоднішній день ми маємо громаду, в якій війшли 34 населених пункти, одна з найбільших, 25 тисяч населення. Тут також 18 шкіл, 22 садочки, тобто велика соціальна інфраструктура, будинки культури і все це. Ми об'єднали, і основне, що ми перебрали на себе, велику частку на сьогоднішній день, як і бюджету,
району, так і ми перебрали велику частку установ, які знаходяться в районному центрі. Що я маю на увазі? Це є музична школа, художня школа. Ми все забрали в спортивні школи, ми забираємо все в громаду, бібліотеку району. Ми перебираємо все, тому що ми розуміємо, ми забрали майже 70% бюджету району, і утримати це всю інфраструктуру ми маємо взяти на себе, тому що все-таки це є наші люди, це є громада, і вони повинні отримати послуги. Послуги, до яких вони привикли, ми можемо вдосконалити, ми можемо змінювати підходи, але сам механізм має бути, ми будемо працювати над реалізацією цього. Чи за той час, поки приглядалися, вже визріло бачення, яким шляхом рухатиметься Чемеровецька селищна об'єднана громада в подальшому, для того, аби розвиватися, аби той багаж розвиненої соціальної сфери не довелося в подальшому чи то скорочувати, чи то реорганізовувати? В такому вигляді, як є, так чи інакше, ми будемо реорганізовувати, тому що зміни потребують. Любу галузь, яку взяти, чи освіту, чи медицину, ми маємо адаптувати їх, максимально наближивши послугу, але вона і має бути якісна послуга. Тому тут терміни зіграли нам на користь, тому що ми вже, скажімо так, бачачи досвід громад, які існували в нас в районі, не в районі, а в області Дунаєвецька, ми спілкувалися, я всіх керівників знаю, Волочиська, ми зустрічались, ми їздили, ми всі сільські голови минулого року робили, я вони їх називав туристичні поїздки, але екскурс Хмельниччині. По Хмельниччині ми вивчали досвід, ми ділилися, ми бачили, як функціонує. І от що приємно, що це дійсно було рішення прийняте, виважене і всіма, і от ті, які дали згоду, вони безболісно ввійшли на сьогоднішній день в цей процес об'єднання. Так ми стоїмо лише на першій стадії, тому що нам треба. Зараз ми виробляємо лише структуру, яка буде забезпечувати якісне і оптимальне функціонування. Структура має бути оптимальна в чисельності, і для того, щоб ми працювали, вивільняючи кошти саме на розвиток. Розумієте, щоб ми перейшли від споживання до розвитку, щоб ми мали бюджет розвитку і ми розвивали. В ході передвиборчої кампанії показало всі, скажімо так, 34 населених пункти, ми добре зрозуміли, що проблеми досить колосальні. І колосальні проблеми те, що говорив Сергій Віталійович, з водою, проблеми з шляхами сполучення найвеликі, тому що найдальші населені пункти є в межах 30 кілометрів на сьогоднішній день від районного центру або від центру об'єднаної територіальної громади. І все це налагодити і сполучення, і ефективне функціонування. Це от на сьогоднішній день це перша проблема, яку ми вирішуємо. Хоча вже паралельно ми наробляємо ті, скажімо так, визначаємося з пріоритетами по кожному населеному пункту. Ми розуміємо, що в кожному населеному пункті є велика кількість проблем. І за один рік вирішити їх всіх ми не можемо, але пріоритети ми вже визначаємо по кожному населеному пункту, яким шляхом ми будемо ці пріоритетні проблеми вирішувати. Власне, у Волочиській об'єднаній тергромаді пріоритети визначили на найближчих 5 років. Як це відбувалося у наступному сюжеті? Далі продовжимо. Волочиська міська об'єднана територіальна громада – одна з найбільших на Хмельниччині. Це понад 400 квадратних кілометрів території та майже 34 тисячі мешканців, що живуть у Волочиську та 39 довколишніх селах. Ця громада серед піонерів української децентралізації. Через Волочиську об'єднану територіальну громаду пролягає залізнична магістраль та автомобільна артерія України Євросоюзу. Це половина шляху між Хмельницьким та Тернополем. Це великі можливості для українських та іноземних інвесторів. Адже тут оптимальне поєднання важливих факторів – велика територія, достатня кількість населення, розвинена інфраструктура та хороша логістика. Це дає змогу громаді активно розвиватися. А щоб Волочиську об'єднану територіальну громаду зробити самодостатньою і спроможною якомога швидше –
Тут розробили схему планування територій і затвердили 39 пунктів стратегічного плану розвитку до 2020 року, які без зайвих розгойдувань почали активно втілювати у життя. На сьогодні наші фінансові можливості говорять про те, що ми за рахунок своїх доходів покриваємо свої витрати. У нас немає додаткових дотацій вирівнювання, а в перспективі, провівши аналіз і систематизувавши, де є резерви по збільшенню, то ми бачимо, де можна на відсотків 40 ще доходи збільшувати. Це різнопланові і легалізація, і виплата в конвертах, і впорядкування обліку земель. Є над чим працювати. Гордістю громади є промисловий потенціал. Тут працює 16 великих підприємств, серед яких і машинобудівний завод, що входить до концерну «Моторсіч». Славиться місцевість і цілющими водами типу Нафтуся та живописними околицями Збруча. Центр об'єднаної громади – місто Волочиськ, місто комфортне для життя. Розвиває громада і сільські території, намагаючись підтягнути їх на сучасніший рівень. Серед пріоритетів – створити умови для стабільного розвитку малого і середнього бізнесу, самозайнятість населення та збільшення кількості робочих місць. Місцеве підприємництво – це швидкий оборот коштів, це надходження до місцевих бюджетів, це збільшення доходів домогосподарств, це покращення економічної структури. А ще Волочиська міська територіальна громада чимало зусиль вкладає у розвиток інфраструктури та ремонт доріг. До того ж, якісна логістика – це вчасно вирішені проблеми. Досить багато ідей, вони стосуються передусім інфраструктури дорожньої, тобто ремонти доріг до ключових точок громади. Стратегія розвитку вже лягла в основу бюджету громади на 2017 рік. Тож Волочиська міська об'єднана територіальна громада сміливо планує та цілеспрямовано прямує своїм шляхом прискореного та збалансованого зростання. До речі, я хотів би зауважити, от на прикладі Волочиська, тим громадам, які ще бояться об'єднуватися, особливо навколо міст чи районних центрів, Волочиська громада в минулому році, якщо взяти за 100% отриману суму субвенції цих коштів, які вона отримала, 88% коштів по факту було направлено на села. І тільки 12% було освоєно в самому місті Волочиськ. Все решта пішли на села. Тобто, у нас найбільший страх, який виникає перед об'єднанням, всі кошти залишаться в адміністративному центрі. От ми маємо приклад, от живий. По факту, не треба ніде шукати за межами області, де ми можемо наводити. І таких прикладів, насправді, є дуже багато. Основна маса коштів буде освоєна не на адміністративні центри, а саме на населені пункти, які входять до складу об'єднаних громад. Власне, якщо поглянути на ситуацію щодо об'єднання, яка доля тих, хто тут, до прикладу, біля Волочиська, біля Чемеровець, або в межах вже створеної об'єднаної терогромади, вирішив почекати і поспостерігати, що буде далі. Поки що, такими, залишаючись білими плямами на терені тієї чи іншої об'єднаної тергромади. І загалом, як це впливає на процес? Ну, ви знаєте, наприклад, наскільки мені відомо, одна із громад на Хмельниччині, яка на Чмервеччині, точніше, яка не хотіла об'єднуватись на самому початку, Зарічанська, вже коли процес об'єднання доходив, добігав кінця і вже майже були призначені вибори, все-таки прийняла рішення, ні, ми все ж таки хочемо. Але, передумала. Жаль, передумала, але, на жаль, треба було трошки раніше передумати. Я вам скажу відверто, що, так як казав Олександр Володимирович, багато сільських голів, а від них дуже багато залежить, будемо чесними, вони отримали в ході децентралізації цих 100, 200, 300 тисяч додаткових коштів. Вони мають бюджет сільської ради, в який входить фактично зарплата тільки апарату і, можливо, там утримання будинку культури, де зарплата ще трьох чоловік і все. Тобто вони не несуть повної відповідальності за всі інфраструктурні об'єкти, які є на сьогоднішній день в селі. Вони навіть не в них на балансі. Але їм вистачає цього невеликого бюджету для того, щоб навіть виплачувати собі 100% премію. Для чого йти в громаду, де доведеться бути старостою, де з тебе будуть питати за роботу і будуть питати досить відверто, де тобі будуть ставити задачі, якщо можна побути сільським головою з печаткою і премією 100%. Тому тут питання не тільки до голів. Тут питання до жителів і виборців. Я завжди повторюю одне і те саме. Якщо вас влаштовує те, що ви маєте зараз,
живімо так далі. Якщо не влаштовує, потрібно щось змінювати. Держава запропонувала шлях децентралізації створення об'єднаних громад. Приклад Хмельниччини, 22 громади, як на мене, є успішним. І він може показати, можна поїхати в будь-яку громаду на сьогоднішній день і поспілкуватися. І наш центр розвитку місцевого самоврядування планує вже в березні, хай трошки потепліє, проводити такі прес-тури для журналістів, для того, щоб ви мали можливість висвітлити для громадян нашої області, яким чином живеться громадам. Не тільки великим, маленьким, середнім, різним за рівнем. Насправді вважаю, що ще однією є проблемою – це неготовність брати на себе відповідальність деяких сільських голів. Адже фактично от Олександр Володимирович на сьогоднішній день взяв на себе відповідальність за величезну територію. За невиплату зарплати освітянам, за харчування в дитячому садку одночасно, за якісне надання послуг в амбулаторії загальної практики сімейної медицини, не тільки в центральній, а в кожному з сіл. За дороги, за маршрути, за довідки, за то, як працюють старости. Це величезна відповідальність однієї людини. І бути готовим до такої відповідальності, насправді, це досить складно. Ну, мабуть, ще й не лише однієї людини, тому що без команди працювати неможливо. Я згоден. Так. Може, я неправильно висловився, я перепрошую. Сформувати цю команду, знайти. Досвід минулого року, насправді, показав, що найбільшою проблемою є якраз не відсутність коштів. Тому що, відсутність кадрів? Да, відсутність кадрів. Тому що, якщо раніше ми, як принцип, сільський голова, приходять люди, що там в садіку, неважно, нема бойлера, тече криша, в мене нема грошей. А що нема? Не дав район. Район не дала область. Область не дала держава. Все, крайнього не знайти. На сьогоднішній день, в минулому році, Хмельниччина взагалом, Хмельницька область отримала майже 450 мільйонів різних коштів. Інфраструктура ОТГ, фонд регіонального розвитку, фінансування окремих територій біля атомної станції. І деякі і громади, і райони виявилися не готовими насправді освоїти такий величезний ресурс. І це сказалось не в першу чергу на недостатньому професіоналізмі команди. Тому підготовка команди, навчання фахівців в громадах – це та задача, яка на сьогоднішній день я ставлю перед собою, яку ставить перед собою обласна влада. Тому що для того, щоб якісно працювати, треба ще мати працювати ким? Треба мати людину-фахівця, яка працювала з казначейством, так? Фінансиста. Треба мати всі структури. Я підтримую Сергія Віталійовича в тому, що найбільша в мене на сьогоднішній день проблема при формуванні структура визначена. Ми бачимо, як ми будемо працювати. Забезпечити структуру 10 суперфахівцями, які допоможуть командно спрацювати на результат і швидко спрацювати на результат, тому що ми утворились перед самим Новим роком, і в нас немає часу розгойдування для того, щоб довго розбирати бюджет. Бюджет вже все, ми в цій кноті спрацювали, знайти 10 осіб, і це на сьогоднішній день складно, маючи, хоча б будучи районний центр, маючи, і маючи таку велику кількість населених пунктів, так, підібрати якісних фахівців, так, звертаються люди, але забезпечити якісний швидкий результат не беруться. І тому це є досить велика проблема на сьогоднішній день. І в мене наші люди розучилися брати на себе відповідальність? Так, так, мабуть, так. Тому що легше і краще бути за кимось і не брати ініціативу, а просто бути... Критикувати, це не робити, я завжди так говорю. Критикувати завжди легше, чим щось організувати і зробити. Той, хто постійно критикує, він, як в більшості, ніколи сам нічого не організовував і не давав результату в роботі. Тому треба більш зараз молодь, починаємо, але треба часу для того, щоб вони є молодь активна, яку ми прагнемо долучити і в цей процес і буде результатив. Ну, для цього треба теж часу, тому що професійність треба з часом виробити. Все-таки. Пане Сергію, повертаючись до запитання, що буде з тими громадами, які з тими селами, які не доєдналися, залишилися? От є об'єднана селищна територіальна громада Чемеровецька. Довкола, ну, скажімо, всередині тієї громади, скільки? Чотири сільських ради, які не увійшли. Ну, не будеш так, я так розумію, що неможливо так зробити. Ту саму дорогу відремонтувати, освітлення. Здавалося б, об'єднана тергромада
все одно змушена витрачати і свої кошти, і ресурси для того, щоб прокласти там дорогу, ну не буде ж оминати село. Ну так, наприклад, на Чемеревеччині автобус, який буде їхати в Жердя за дітьми до школи, він буде їхати через Зарічанську сільську раду, яка не є в складі громади. Ну, взагалі, насправді, ця проблема потребує законодавчого вирішення. Я, до речі, користуючись нагодою, в черговий раз закликаю депутатів Верховної Ради від Хмельниччини проголосувати за відповідні законопроекти, особливо законопроект 5520, який так і називається, про дооб'єднання, який дає можливість тим сільським радам, які на першому етапі не прийняли рішення або не приєдналися, тих, які ви називаєте білими плямами, приєднатися до вже діючих об'єднаних громад. І так само цей законопроект відкриває можливості для міст обласного значення, що саме дивно, міста обласного значення, які мали би стати драйвером, таким потягом для цієї реформи, вони фактично залишилися поза боком. На узбіччі. Да, вони не приймають участі в цій реформі. Жодне місто обласного значення України в реформі децентралізації не приймає участі, тому що, на жаль, ми маємо прогалину в законодавчому полі. І це навіть не проблема уряду, тому що уряд вніс, вже вдруге вносить законопроект в Верховну Раду. Зараз він має номер 5520, і останній раз, коли його мали вносити в сесійну залу, на жаль, в сесійній залі було 195 депутатів. Тобто навіть для сигнального голосування їх фактичної кількості не вистачало. Насправді цей законопроект дасть можливість, ну, я думаю, одночасно, як на Хмельниччині, у нас, по-перше, дві громади, це Нітішин і Гриців, одразу йдуть на вибори. І фактично в таких населених пунктах, навіть Чемеровецька громада, де Зарічанка вже готова приєднатися. Але тепер, але на жаль, вона не може. Вона не може. Вона може приєднатися, але треба робити перевибори в самій громаді. І чинне законодавство українське говорить, що ці перевибори ще треба зробити за власний кошт. Тобто громаді треба потратити 700-800 тисяч на перевибори, щоб доєдналася Зарічанка. А Зарічанка в бюджет громади принесе максимум 1,5 мільйона. І це доходів, а принесе ще 1 мільйон витрат. І ви розумієте, що це насправді проблемний дуже шлях. І вирішення цього питання, воно знаходиться в законодавчому полі. Я дуже очікую, що принаймні вже є заяви голови Верховної Ради, є заява Комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування, який рекомендує Верховній Раді прийняти цей законопроект в цілому вже, для того, щоб розблокувати. У нас Новоушицька громада, є села, які би приєднувалися, Волочиська громада, деякі села хочуть приєднуватись, Сатанівська громада, хочуть села приєднуватись, Берездівська, Ганопольська. Насправді, ну, практично в половину, до половини. Тобто рік життя в громаді або по сусідству з об'єднаною тергромадою. Показав різницю в рівні життя, в підходах, коли за рік громади поміняли котли, ремонти, школи, вікна, двері, освітлення. В нас величезна маленька Сатанівська громада, яка складається з 4 сільських рад і селища Сатанів, 30 кілометрів вуличного освітлення. 30. Це з часів незалежності вперше засвітилися деякі населені пункти. Тому... До речі, і це не єдиний проєкт, який там реалізований. Що ще зроблено і що найближчим часом буде зроблено в Сатанівській об'єднаній тергромаді, побачимо в наступному відеоролику. Далі продовжимо. Хмельниччина посідає чільне місце в Україні за кількістю створених об'єднаних територіальних громад та їхніми розмірами. В самому серці подільських товтр знаходиться молода, амбітна і перспективна Сатанівська громада. Тут чудова природа, санаторно-курортна зона, запас мінеральних вод з унікальними лікувальними властивостями, а ще активні і сміливі люди. Адже не побоялися і одним із перших створили об'єднану громаду, яка нині успішно розвивається. Громада залучає інвестиції, створює нові робочі місця, покращує надання соціальних послуг та благополуччя людей. Ну, на сьогоднішній день ми тільки в об'єднаній громаді за рахунок місцевого бюджету, за рахунок коштів фонду регіонального розвитку на підтримку об'єднаних громад, ми вже провели більше 20 кілометрів водогонів по селах. Ми зробили освітлення коло 30 кілометрів. Коло 10 тисяч квадратних метрів зробили капітальний ремонт доріг. Сатанівська об'єднана громада зручно розташована на території природного парку. Більше 50 автобусних маршрутів пролягають через центр громади. Неподалік є залізнична станція.
Якщо ви хочете побачити 500-літню синагогу-фортецю, кургани від 13 століття до нашої ери і аж до часів Русі, здолати дорогу до вершини гори Бохід, де до вас може вчепитися блуд, вам сюди. Якщо маєте проблеми зі здоров'ям і вам потрібна унікальна лікувальна вода чи глина, вам сюди. Якщо ви хочете вкласти кошти у створення об'єктів лікувально-оздоровчої сфери чи органічного землеробства, вам також сюди. Громада чекає на вас і сама невпинно розвивається. Вже затверджена стратегія розвитку на найближчі 4 роки. Незабаром тут відкриється найбільший в Україні санаторний комплекс кардіологічного спрямування. Тут подільські товтри влітку пахнуть медом, взимку – чистим снігом. В Сатанівській громаді вам завжди будуть раді. А як інакше може бути в серці подільських товтр? Власне, здавалося б, маємо унікальні куточки, і кожна територія, вона мала би бути інвестиційно приваблива по-своєму. Чи визначилися з інвестиційними, скажімо, такими локомотивами для Чемеровецької об'єднаної тергромади? Якраз зараз напрацюємо стратегію нашого розвитку, бачення. Специфіка нашої території є в тому, що ми є чисто, колись був чисто сільськогосподарський район. У нас найкращі, одні з найкращих земель по якості, у нас найбільші були врожаї. І ми на сьогоднішній день, якщо проаналізувати промисловості як такої, за винятком у нас солодового заводу, так, і невеличких підприємств, у нас немає. Ми є, скажімо так, громада, яка має потужності саме в сільському господарстві, ми можемо залучити, ми все-таки по збручу, в нас теж є оздоровчі можливості, у нас є вода, ми можемо лікувальні заклади відкривати. Тобто в нас є вже певне бачення в такому рекреаційному напрямку розвитку громади. Но на сьогоднішній день нам треба шукати інвестиції для створення робочих місць. Тому що прикро, але так склалося, що в територію зайшли в основному холдинги, для яких не потрібно багато людського ресурсу, ви правильно говорите, для яких важливо тільки сама наявність земельного ресурсу. А тягнучи це не тягне за собою створення робочих місць. Тому тут вже переорієнтація і створення кооперативів, кооперативного руху, це теж є самозайнятість. Самозайнятість, створення робочих місць на селі за рахунку малих підприємств, підтримання підприємницького руху, саме малого, щоб люди ми створювали максимально. Зараз напрацьовуємо механізм створення сприятливих умов саме для малого і середнього бізнесу, тому що на даний час той великий бізнес, який є, він не може створювати і не створює у нас достатньої кількості робочих місць. Об'єднані тергромади і земля. Наскільки це питання залишається неврегульованим на рівні держави? І що зупиняє? Який напрямок розвитку зупиняє? І який ресурс забирає в об'єднаних тергромад? На сьогоднішній день об'єднані територіальні громади розпоряджаються тільки земельним ресурсом, який є в межах населеного пункту, відповідно до діючого законодавства. Земельні ресурси за межами населеного пункту, ми знаємо, що розпоряджаються на рівні області. Тому це обмеження, хоча ми робимо, скажімо так, на сьогоднішній день ми вже в себе запустили механізм, яким ми робимо ревізію земель, хто платить, що платить, скільки обробляють, як обробляють, які податки надходять і так далі. Але це все-таки не те, тому що нам повноваження не передані, і ми дуже сподівалися, що до Нового року мали бути внесені зміни в існуюче законодавство з цього питання. Да, насправді законопроекти відповідні розроблені, вони є і пройшли відповідні погодження, навіть є їх два. Один розроблений відповідним профільним комітетом, інший розроблений Держкомземом, чи як він там зараз називається, з геодезії, картографії, службою. Вони є різними, вони передбачають в першу чергу передача розпорядження землями за межами населених пунктів, в першу чергу об'єднаним територіальним громадам, визначають поняття територія громади,
Тобто територія органу місцевого самоврядування, до складу якого входить, що таке межі і багато інших речей. Ну, я не буду зараз коментувати діяльність нашої Верховної Ради. Що це дало б для об'єднаних тергромад? Дивіться, насправді, от дві речі ключові, які на сьогоднішній день є. Перше, ми от сьогодні говорили, довго говорили з Олександром Володимировичем, з 1 січня об'єднані, ну, фактично, органи місцевого самоврядування. Але будемо говорити так, що в першу чергу це буде стосуватися, це буде цікаво об'єднаним громадам, отримали право здійснення перевірок з питань законодавства щодо охорони праці. Тіньова зайнятість, нелегальні робочі місця, виплата заробітної плати любих підприємств, любих форм власності. Ну, якщо сільська рада буде заробляти ці кошти для районного бюджету, де єдиний податок, да, і фактично не дуже буде зацікавлена, і вона не має ким, бо там 4 чоловіка в апараті сільської ради, то об'єднана громада прямо зацікавлена ці речі робити. Оскільки тому що це її бюджет. 100% єдиного податку і 100% цих штрафів зараховуються до бюджету об'єднаної громади. Ми на рівні області буде 1 лютого проводитись така нарада, навчальна нарада-семінар, де в тому числі одне із питань, яке буде розказуватись об'єднаним саме територіальним громадам, яким чином здійснювати ці перевірки, заходи. Ви знаєте, що навіть я вам скажу, за недопуск представника. Так, штраф суттєвий, 95 тисяч, здається. Ні, 9600. 9600. Перше встановлення, по-моєму, 30 мінімальних заробітних плат, тобто там величезні суми штрафів. 95 перший штраф. Да, величезні суми штрафів, і це той додатковий ресурс і можливість залучення додаткових коштів. Тобто, якщо підприємець... Або ж, принаймні, стимулювання місцевих підприємців працювати абсолютно легально. Так? І, хай, можливо, не штрафами, а принаймні... Інший податок, інших два податки, які 100% йдуть в місцевий бюджет об'єднаної громади, це податок на землю, 100%, і податок на нерухомість 100%. І якщо що по відношенню до нерухомості, ну давайте чесно, що в нас за межами населених пунктів особо нерухомості нема, десь там господарський двір трошки заліз, то земля в масі своїй знаходиться поза межами. І якщо в межах населеного пункту... Тобто, по суті, зі 110 мільйонів бюджету, це в скільки разів десь приблизно міг би бути бюджет? Ну, в всякому випадку подвоїти можна би було. Можна було. Я вам навіть скажу більше. Волочиськ, про який ми говорили, в минулому році провів інвентаризацію земель, яка знаходиться в межах населених пунктів. Лише в межах. І за рахунок цієї інвентаризації доходи по платі за землю виросли в 6 разів. Не на, а в 6 разів. Тобто ресурс є, над ним треба працювати. Бажання, потенціал, можливості і відповідальність. Якщо, я знаю, я... Якби Чемеровецький родом, і я знаю, що Олександр Володимирович, не дивлячись на вихідні дні, в 9-й годині йде додому і працює на сьогоднішній день. І так багато голів громад на сьогоднішній день працюють до останнього вирішеного питання, то я думаю, що в цієї країні є майбутнє, тому що є люди, які хочуть щось змінити. Разом з тим, незважаючи на те, що Хмельниччина отримала колосальний ресурс в порівнянні з тим, що було до процесів децентралізації, безпосередніх і фінансової децентралізації, в нас на території Хмельниччини є об'єднані тергромади, які не спромоглися реалізувати той ресурс фінансовий і освоїти ті кошти, які самі ж і просили. Чому, на вашу думку, так сталося? Не була створена команда, яка би працювала. А не було бачення кінцевого результату? Чи не було віри в те, що гроші справді прийдуть, скажімо, там 100% будуть реалізовані? З 216 мільйонів Хмельниччина освоїла 204. Це 95%. Це середній показник по Україні, він так і вийшов. 95. Тобто ми на рівні середнього показника по Україні, насправді. Але з цієї суми... Більшість об'єднаних тергромад використала кошти на 99-100%, десь там хтось на 95%, але маємо кілька таких точок, де здавалося б, і ідеї були хороші, і проекти були. Ну, давайте, не будемо боятися називати. Ми говоримо на сьогоднішній день про Маків, який практично не освоїв ресурс, там, здається, 900 тисяч з 5 мільйонів. Ми говоримо про те, що Гвардійськ 2,5 мільйона не освоїв. Ми говоримо Чорний острів, який не освоїв мільйон з чимось. Так, основні такі. Меджибіж. Ну, Меджибіж 98% виконання. В кінцевому результаті він встиг. Так, да, він в 98,7. Фактично, ті громади, які ви кажете, які від 95 і більше,
Це кошти, які залишилися насправді в результаті економії, тому що громади йшли через систему ProZorro. В системі ProZorro ти отримуєш факт економії за 10 днів до відкриття конвертів, і ти бачиш, що найдешевша пропозиція виявилась дешевшою, згідно якогось проекту, на 300-400 тисяч. Просто не було розуміння, як це можна було ці кошти знов же реалізувати. Було розуміння, але насправді для того, щоб їх знов пропустити, є 200-та постанова, і вона передбачає, що необхідно навіть на 1000 гривень розробити проект. Проект має пройти затвердження обласної комісії, проект має отримати схвальний висновок Міністерства регіонального розвитку, проект має бути розглянутий виконкомом, затверджений сесії. Тобто це ще величезна бюрократична волокіта? Ну, умовно кажучи, для того, щоб проект запустився, потрібен місяць. І якщо тендер був умовно на листопад місяць, то до грудня освоїти ці кошти було нереально. Громади навіть не починали їх освоювати. З одної сторони, зекономивши державні кошти, це добре. З іншого боку, сама процедура передбачала, що неважливо на яку суму, але певні запобіжні ці механізми мають бути застосовані неважливо до суми. Тому це скоріше кошти з економії. Але з цих 12 неосвоєних мільйонів, там 6 чи 7 мільйонів – це фактично кошти трьох громад. Чому так сталося? Ну, я думаю, що, по-перше, мабуть, що краще задати це питання самим громадам, і, направду, це буде правильно, коли вони будуть давати відповідь. Моє бачення збоку, тому що спрацювали цілий ряд чинників. Відсутність команди, відсутність кваліфікації в тих виконавців безпосередніх, суб'єктивні чинники, непроведення тендеру 2-3 рази, де не з'явилися учасники. Ну, багато, мабуть, факторів. Коментувати збоку, я думаю, що ці питання мали би задати жителі цих громад своїм головам, які їх обрали. Вони ж голосували за них. Відповідно, в цьому році вже ж не буде такого ресурсу. В цьому році буде, умовно кажучи, десь приблизно 40% від того, що було в минулому, адже громад стало більше. І ви знаєте, що на початок квітня ще на 40 громад стане більше в Україні, бо ЦВК призначило ще виборів. У нас вже буде майже 400 громад в Україні. Відповідно, поріг бюджетний ділитиметься на більшу загальну кількість. Тобто, коли я в минулому році ми з вами зустрічались на ефірі, я казав, що приказка українська, хто перший став, той в штани вбрався, вона фактично працює. В цьому році коштів буде менше. В наступному році їх буде ще менше. Тому ті громади, які ще зараз зволікають і думають, я раджу не розтягувати цей процес або не чекати питання, коли ми дійдемо до наступного етапу примусового, ми рано чи пізно до нього все одно дійдемо. Тоді вся сума просто буде поділена там на 1200 чи на 1500 громад, і це там вийде по 500 тисяч на громаду. Насправді громада ж створюється не для того, щоб держава виділила ресурс. Громада повинна вміти самостійно заробляти, рахувати свої кошти, рахувати свої доходи, сплановувати їх на стратегічні цілі, а не розпалятися наліво і направо. І йти в якомусь певному шляху, як ви говорили з самого початку, має бути стратегія. До речі, я скажу одну річ. В Європі, якщо, допустимо, в Польщі, да, гміни, якщо гміна не має затвердженої стратегії розвитку хоча б на 5 років, жодна європейська інституція не буде вкладати в таку гміну гроші. Жодна, я підкреслюю. Це в них є на рівні закону обов'язковою умовою, що мінімум, щонайменше на 5 років має бути громадою затверджена стратегія розвитку. Тобто в інвестора має бути розуміння, ця громада сповідує питання екології, а ця промисловий розвиток, ця громада сільське господарство, ця територія Чемеровецького району – це національний природний парк Подільський Товт. І від цього нікуди не дінешся. Тому будь-який стратегічний розвиток повинен враховувати цей момент. Разом з тим, чорноземи одні з найкращих земель в Європі. Не в Україні, в Європі. І тому тут також має бути цей момент врахований. Нафтуся тече через територію Чемеровецького району. Є джерела, де нафтуся б'є, просто витікає в річку. Ну, мені 42, і 42 роки вона витікає, і, навірно, ще 42 роки буде текти. І цей момент також треба врахувати. Тому, насправді, є над чим працювати, є куди рухатись, як розвиватись кожній з громад. Власне, яке бачення свого розвитку бачить Наркевицька об'єднана територіальна громада? Бачимо далі, і далі продовжимо розмову.
Наркевицька громада – одна з першопрохідців реформи адміністративно-територіального устрою на Хмельниччині. Вона об'єднала 16 населених пунктів та 6,5 тисяч мешканців. Територія Наркевицької об'єднаної громади знаходиться якраз посередині, між двома центрами – Хмельницьким та Волочиськом. Після об'єднання громада отримала перспективу розвитку, оскільки позбавилася ставлення як до периферії. За цей рік я можу сказати, що ми дійшли майже до кожного села. Нам була дана субвенція державою. І, в принципі, долучилися також дуже інвестори, наші, які працюють в нашій громаді. По всіх селах ми майже робили реконструкцію наших скважин, ті, що старі колишні були. На Ракевичі водогін будуємо, в Юхимівці побудова нової скважини. Наші школи, наша освіта також в великому плюсі. Всі директори шкіл дуже задоволені. Наркевичі, як селище, отримало свою назву від назви залізничної станції, яка з'явилась на залізниці завдяки зусиллям місцевого шляхтича польсько-литовського походження Наркевича, який дуже любив ці місця і вірив, що залізниця і працьовитість місцевого люду стане запорукою розвитку цих територій. Солодкий смак успіху Наркевицької громади у 2016 році підтверджує ці сподівання і закладає віру у подальше зростання. Власне, віра в майбутнє, ну, скажімо так, позитивне мислення – це дуже добре, а от маємо зменшення коштів для старту, скажімо, менше ресурсу на старт. Значить, має бути більш детальніше планування, більш чіткіше бачення, як вийти на той самодостатній рівень за коротший термін часу. Чи є воно в наших громад уже? Є. Якщо сказати про фінанси, я вам скажу так. Якщо взяти ось цих 18 сільських рад, які були минулого року, вони на 80% були дотаційними, так? Ми утворили громаду, наш бюджет сьогодні на більше 50% ми вже маємо власних надходжень. Тобто ми вже стали більш самодостатньою, бачачи перспективи в цьому фінансові, бачачи перспективи тому, як складається наш бюджет, проаналізувавши його, ми бачимо, що цей відсоток ми будемо щоразу, з кожним місяцем він буде рости, рости на кінець року. Ми станемо ще більш впевненіші на ноги. І це ми розуміємо, що це дасть можливість нам саме розвивати місцеві на рівні сіл. Я чому так скажу? Тому що для нас є актуально, бо якщо взяти 26 депутатів у нас, так, у нас 20 представляють села, а 6 лише представляють селище Чемерівці. Тобто тут вже навіть у того страху, про який говорив Сергій Віталійович, що райцентр забере, не буде. 34 старости, які теж кожен тягне за своїм селом. Ні, старост у нас 18 на сьогоднішній день. Може, їх буде більше, коли ми призначимо вибори. У нас ще не староста, виконуючий обов'язки старост. У нас є сільські ради, які один староста, але на 5 сіл. Може, ми змінимо цю кількість, коли дійдемо до виборів старост. Правильно, і кожен тягне, і добре, що кожен тягне. Хай кожен тягне, хай кожен буде патріот, але в загальному вболівання ми приймаємо все-таки рішення колегіальне. І виконком, і сесія, це приймається колегіальне рішення, і домовленість така, що вони мають бути ці рішення в інтересах всієї громади, а не окремо кожного населеного пункту. По пріоритетах визначених. Сергій Віталійович, загалом, якщо поглянути на Хмельниччину, чи знайшли себе кожна з тих громад, що створилася на першому етапі, як ви бачите? Чи поки що ще шукає своїх? Одну річ скажу. Доходи об'єднаних територіальних громад до об'єднання і після об'єднання, фактично, якщо в цілому порахувати, виросли майже в 7 разів. У нас десь об'єднані громади в середньому мали за рік десь майже 140% перевиконання місцевих бюджетів. Тобто бюджети будуть перевиконуватись і в цьому році, тому що громади насправді дуже активно почали працювати над своїми доходами. Раніше ми як чекали? Держава давала дотацію і відтоді по факту ми її просто ділили. Якщо їй не вистачало, писали листи на область, область на Київ, добавте грошей. Сьогодні громада фактично прямо зацікавлена в тій сумі коштів, яка попадає на її рахунки. Громада безпосередньо працює з підприємцями, з інвесторами, які є на її території, земельний податок, екологічний і всі решта, які є. Громада зацікавлена, це її ресурс, це її дохідна база, це покращення життя її громадян за рахунок її підприємців.
Насправді я бачу, що великий потенціал в зростанні громад. Я не скажу, що всі 100% громад от знайшли себе і побачили свій розвиток. Мабуть, що ні. На 90% ми вже вийшли. Але це, підкреслю, повертаюсь до того, про що я говорив. Це залежить від кадрів, від участі. І, як не дивно, це залежить від участі громадян, від їхньої активності. Ну, до прикладу, в Старосинявській селищній раді бюджетна комісія йшла 6 годин. Мабуть, це так на рівні обласної ради. Тобто 6 годин селищна рада, бюджетна комісія засідала з розподілом бюджету. Це говорить не про те, що є бюрократія, а про те, що є багато дуже зацікавлених людей. Хочу сказати, що я щиро вірю в тому, що це той правильний шлях, який вибрала наша держава. За цим шляхом майбутнє. І від того, як ми його пройдемо, залежить від кожного з нас, а не тільки від вас і від мене. Що ж, хочеться сподіватися, що справді кожен з нас пам'ятатиме, що Україна починається з нього, і добробут його родини, і добробут загалом країни залежить від кожного з нас. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. На сьогодні тема вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.